Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Інструментаріум та інтернет-магазин Instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі далекомір від компанії Bosch, а саме модель GLM-40. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Текстильний чохол, котрий можна закріпити на поясний ремінь, дві батарейки типу 3А та сам далекомір. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювань – від 15 см до 40 метрів. Точність вимірювання – плюс-мінус 2 мм на всю відстань. Різьба під штатив – 1/4 дюйма. Клас захисту – IP54. Габарити – 105x41x24 мм. Вага інструменту – 0,1 кг. Гарантія від виробника – 36 місяців. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що він досить компактний та легкий. Отже, його зручно зберігати навіть в кишені. А завдяки текстильному чохлу можна зберігати на поясі. Корпус інструменту добре прогумований в проблемних місцях та захищений від ковзання у вас в руках під час тривалої роботи або якщо ви використовуєте його за поганих погодних умов. Пластикова накладка на дисплеї захищає сам дисплей від, наприклад, його розбиття чи якихось подряпин. Далі перейдемо до функціоналу самого приладу. Увімкнути далекомір досить просто. Натискаємо на клавішу запуску. Все, інструмент вже в робочому стані. Одразу можемо виконувати вимірювання від задньої кромки прибору, сумувати результати, віднімати результати. Тобто, якщо нам потрібно зробити певні обчислювання, ми можемо одразу їх зробити в самому приладі. Функціонал також нам дозволяє вимірювати площу, об'єм та виконувати тригонометричні вимірювання, такі як функція Піфагору. Крім того, можна виконувати безперервні вимірювання, тобто вимірювання в реальному часі. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, комплектації інструменту або все, що пов'язано з електроінструментом Bosch, то звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме те, що потрібно безпосередньо вам. Подякую за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підпишіться на канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!